Прямо на годинниках ми говоримо про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. 8 військових поранено на передовій. За минулу добу 11 обстрілів. Під мінометний вогонь потрапили позиції армійців поблизу Новоселівки та Лебединського. З гранатометів окупанти атакували оборонців Авдіївки та Павлополя. Неподалік Новотроїцького били з протитанкових ракетних комплексів. На всі ворожі атаки українські військові відповідали вогнем. Петро Порошенко та Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Парижі. Обидва зустрічатимуться із лідером фракції Еммануелем Макроном. За повідомленнями Єлисейського палацу, перемови із Зеленським призначені на 15:00, переговори із Порошенком кількома годинами пізніше. Також відомо, що прийматимуть їх по-різному. Так, президента Петра Порошенка за участю Республіканської гвардії, натомість зустріч із Володимиром Зеленським запланована в неформальній обстановці. Нацполіція України разом із Держприкордонслужбою заарештували членів великого наркоугруповання. Усього 32 людини. Вони збували свою продукцію на території 13 областей. Щомісячний обіг дилерів становив 10 мільйонів гривень. Організатор бізнесу – раніше судимий уродженець Одеської області. Під час обшуків у ділків вилучили майже 2 тонни прекурсорів, близько 1000 пігулок екстазі, зброю, бойову гранату та 3,5 мільйони гривень у різній валюті. За даними поліції, до схеми причетні близько 80 людей. Так звані закладчики – це молоді особи віком від 17 до 25 років. Крім того, батьки цих молодих людей в переважній більшості знали про кримінальний заробіток своїх чад і сприяли йому цьому, зберігаючи наркотики вдома. Правоохоронцям достеменно відомо про випадок, коли після вживання придбаної продукції у учасників викритої групи особа померла. Скільки таких жертв серед наркозалежних, встановити неможливо. Злива напередодні паралізувала рух транспорту в Сумах. У середмісті зупинилися тролейбуси та автобуси, залило центральні міські ринки. Жителі виклали у соцмережах відео. На кадрах видно, як із даху водоспадом стікали потужні потоки. До вечора вода зійшла і рух на автошляхах обласного центру відновили. У Києві на хабарі спіймали керівника комунального підприємства. За 40 тисяч гривень посадовець обіцяв не притягувати бізнесмена до адміністративної відповідальності за самовільне знищення зелених насаджень. Йдеться про десятки зрубаних дерев у парку Наводницький. Здирника затримали на гарячому. Тонна хліба – просто неба. Біля міжнародної траси Київ-Чоп у Радивилівському районі на Рівненщині хтось викинув сотні буханців. Хліб знайшли місцеві аграрії під час польових робіт. Наші кореспонденти докладніше. На хлібний смітник у лісосмузі поблизу села Гусари на Рівненщині випадково натрапили працівники агропідприємства, обробляючи поля. Ми вносили мідобрива на це поле. Поступово ми рухались ближче сюди. І як побачили, я бачу спочатку, що це мусор лежить, але як підійшли ближче, це був хліб. Тисячі хлібин у заводській упаковці гниють просто неба. Тут і батони, і буханці, і навіть круасани з різними начинками. І всі від одного виробника. Батон Сихівський, виробник місто Львів. Батон Паприкаш, виробник місто Львів. Хліб уже вкрився цвіллю. На етикетках дата виробництва – січень-лютий 2019 року. Коли саме на цій лісосмузі з'явилось хлібне звалище, достеменно ніхто не знає. Місце безлюдне, село далеко, поля в оренді. Неподалік обідують працівники агропідприємства. Таким вандалізмом обурені. Кажуть, в українців хліб має бути на столі, а не на смітнику. Ну, це не по-людськи, розумієте? Ми сіємо хліб, а люди викидають хліб. Для кого ми то робимо? Можна що й інші цілі для нього знайти. Якщо він вже для вживання він вже не придатний, можна його на переробку пустити для себе тварин. Є варіантів безліч. Від цього звалища до Львова майже 130 кілометрів. Так далеко возити товар, кажуть продавці місцевих крамниць, невигідно, бо є свої ближчі виробники. Радивилівський, Синицький підприємець. Хліб ще ми беремо ТВО, Ровенський, Варковецький. В Львівський хліб до нам не привозять. У тамтешніх селах люди вже звикли до чужого сміття. Непотріб із сусідньої області їм підкидають часто. Випадки були, що сміття львівське у нас було. Ми так само писали клопотання в міліцію, воно розглядалося. Це осінню було. Дві машини львівського сміття. Ну, по чеках ми побачили, що було львівське сміття. Селянам знову доведеться прибирати все самим. Я навіть не знаю, як зосередитись, куди його ще діти. Можливо, ну я не знаю, це ж хліб. Я чесно вам скажу, що я ще не готова дати відповідь,
що ми маємо з ним зробити? Виробник переконаний, хліб викинув хтось із несумлінних реалізаторів. За фактом викиду хліба в селі Пусто-Іваня Радивилівського району, концерн «Хлібпром» ініціював службове розслідування для виявлення винних в такому злодіянні та вжиття заходів для покарання. Винних розшукує поліція, хоча, кажуть, розслідування майже безперспективне. Навіть якщо їх і знайдуть, покаранням буде хіба що штраф за засмічення території пластиковою упаковкою. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Дипломатія – шлях до ядерного роззброєння КНДР. Такого висновку дійшли Дональд Трамп і президент Південної Кореї Мун Дже Ін після перемов у Білому домі. Під час зустрічі політики обговорили гуманітарні питання, зокрема, можливе постачання продовольства з Південної Кореї до Північної. Свої відносини з Кім Чен Ином Трамп назвав міцними і допустив, що може втретє зустрітися з ним. В Індії обирають новий парламент. Відкрито мільйон дільниць. Очікують майже мільярд виборців. Тож черги, а подекуди й бійки біля пунктів голосування – не дивина. Ці волевиявлення стануть ще й одним із найдорожчих у світі, адже обійдуться в 7 мільярдів доларів. Перегони відбуватимуться у кілька етапів до 23 травня. Партія, яка отримає більшість у парламенті, зможе сформувати уряд, а її лідер стане прем'єр-міністром. Перший ізраїльський місячний зонд «Берешит» розбився під час посадки на місяць. За попередніми даними, у апарата виникли проблеми з двигуном. Фахівці кілька разів втрачали з ним зв'язок. Останній раз це трапилось перед самою посадкою. «Берешит» – перший місяцехід в історії, побудований на приватні інвестиції. Апарат мав дослідити магнітне поле супутника і встановити на його поверхні ізраїльський прапор. У Чернівцях зацвіли магнолії. Пурпурові, лілові та молочно-білі квіти молують очі туристів по всьому світу. Та найбільше цієї краси на території університету. Ольга Паламарюк усе бачила. Сезон фотографій, відео, бумерангів, інстаграмів, історій. Все в магнолі. Замість пар у сад на фотосесію. Двір резиденції Чернівецького національного університету навесні нагадує справжній ботанічний сад. Студенти навипередки фотографуються біля екзотичних дерев. Перший курс все ж таки, лише початок, все цікаво, все хочеться подивитись, пофотографувати. Зараз ще там почне все розцвітати, все буде дуже цікаво і фоток буде. Цим магноліям на подвір'ї університету понад 40 років. Їх висаджували, щоб заповнити так звані французькі дворики перед корпусами. Тут і вологи достатньо, і сонце не дуже пекуче. Та якщо раніше туристів квіти не надто захоплювали, то останнім часом університетські магнолії у списках всіх екскурсоводів. У нас є і молодші магнолії, і трішечки старші. Чула версію, що 80 років, 80 їм років немає. 80-ті, 70-ті посаджені, да. Не всі знають, що це магнолія, хтось знає. Дуже часто люди запитують, що це таке гарно у вас цвіте. Екскурсоводи розповідають, відвідувачі часто вдаються до хитрощів, приміром, наречені підлаштовують фотосесію під період цвітіння незалежно від дати весілля. Коли рання Пасха, то тоді співпадає, що вже можна і вінчатися, і біля магнолії пофотографуватися. Відбувається, коли відбувається, а біля магнолії фотографуються, тренуються, надягають платічко тоді, коли вона квітне. На подвір'ї резиденції магнолій кілька видів біло-пурпурового кольору, а в університетському ботанічному саду значно більше. Тут і зірчасті, і верболисті, і навіть лікарські біологи розповідають, рослини непримхливі, їх можна висаджувати і в садах, і просто на подвір'ях. Головне, щоб не було протягів та прямого сонця. Магнолія любить затишне місце, щоб вона не обмерзала, її треба на сонячному місці садити і там, де нема протягів. Плюс ґрунт вона любить багатий. Ну, тобто треба туди, щоб була нормальна земля, щоб це не була глина з піском, бо тоді магнолія там, ну, не зможе добре себе почувати. Сезон магнолії у Чернівцях тільки розпочинається. Квітнутимуть вони ще щонайменше тиждень. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Єгипетські скульптори відреставрували 12-метрову статую фараона Рамзеса ІІ. Відновлювали її з 70 окремих фрагментів. Важить скульптура 45 тонн. Рамзес ІІ був одним із найвидатніших правителів давнього Єгипту. Він керував країною 3000 років тому. Поки що це всі новини. Свіжу порцію інформації готуємо для вас на восьму. Залишайтеся з «Інтером».